6 років за ґратами проведе колишній співробітник зовнішньої розвідки України. Вирок напередодні виніс Печерський суд Києва. Встановлено, що чоловік співпрацював із донецькими бойовиками з 2014 по 2015 рік. За державну зраду засуджену співробітницю Нацгвардії. Жінка була технікум у головному управлінні і передавала військову інформацію росіянам. Їй присудили 4 роки позбавлення волі.